Після навчання до плетіння сіток долучається першокурсниця Наталія Ярославська. Каже, робить це щодня. Я знаю, що я роблю добру справу, вони нас захищають, і це для мене велика честь плести для них сітки, щоб це йшло на ЗСУ. У час, коли вимикають світло, плести сітки не припиняють. Долучаюсь часто, тому що в мене багато друзів і рідних служать. І для того, щоб допомогти їм в цій службі. Немає світла, ми вже знаємо і можемо закритими очима плести сітку. Сплетену сітку у холу університету несе Володимир Видаш. Зараз ми сітку її розпрямимо, скатаємо її, зв'яжемо і відправимо на пошту хлопцям. Передаємо 10 сіток, це 350 квадратних метрів, на один з розвідувальних батальйонів десантно-штурмових військ. Що так, в цьому батальйоні служить вже третій рік студент, а тепер вже магістрант історичного факультету. Ми не перший раз туди передаємо, це постійні наші підопічні, і ми сьогодні туди передаємо не тільки сітки. Ось, це ті самі хлопці, які на сході з перших днів і, скажімо, які мегаефективні. Ось, відповідно, таким помогти сам Бог волів. Також бійцям передають 80 грілок для рук, які придбали благодійники з-за кордону, розповів Володимир Кіцак. Дуже хороші грілки для рук. Такий от пакетик 2 євро коштує. Пакетики, а власне зараз на цей розвідувальний батальйон ми відправляємо 80 таких от пакетиків. Це вже не перший раз, буквально тиждень тому ми відправляли 60 таких пакетиків на розвідроту 10-ї гірсько-стрілецької бригади. Вони гріють 12 годин. Якщо такі дві в руки під рукавиці, дві в ноги, то це реально таке тепло і тривалий час. Ось це одна річ, ось і друга річ – це стільчик. Коли працюємо з тепловізором, такий стільчик – це то, що реально допомагає, тому що, ну, скажімо так, простудити сідничний нерв це дуже безрадісна річ. За словами Володимира Кіцака, від 2014 року сплели понад 900 сіток загальною площею понад 30 тисяч метрів квадратних. Ними можна було б накрити 4 футбольних поля. Від початку повномасштабної війни студенти передали 552 сітки. Цього року сітки для бійців передають в 10-те. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.